Незабаром естафету від сьогоднішніх олімпійців і дорослих рекордсменів прийматимуть юніори. Вони вже гучно заявили Україні, Європі, всьому світові про свої наміри втримати планку на високому рівні. Тож далі заслужені нагороди отримували молоді спортсмени, котрі за віком ще юніори, а за здобутками в спорті – майстри і справжні бійці. Стало традицією зустрічатися з кращими спортсменами, кращими тренерами, людьми, які віддають частинку свого здоров'я, життя, на в першу чергу на прославлення своєї рідної Хмельниччини, України. 10 кращими юніорами комісія визначила неодноразових призерів та переможців національних, європейських та світових першостей. Це Олександра Баранова, тхеквондо ВТФ, Марина Бех, легка атлетика, Марія Боруца, бокс, В'ячеслав Гаврилюк, бокс, Аліна Комещук, фехтування на шаблях, Дар'я Матвієва, спортивна гімнастика, Андрій Міхалець, фехтування на шпагах, Аліна Оляновська, спортивна ходьба, Ганна Урода, вільна боротьба, Сергій Чайка, тхеквондо ВТФ.